У Балаклії почали розміновувати територію складу від боєприпасів, які розлетіли за десятки кілометрів від арсеналу. А місцеві жителі підраховують збитки. І не лише від снарядів, але й від мародерів. Більше у наступному сюжеті. Криші, звісно, немає. Там зять, в мене криша так зложилася. Відколи почалися вибухи, Лілія Демченко каже, з дому не виїжджала. Я була з самого початку. Я не оставляла взагалі. Ну, не тому, що я як, типа, така я боюся за своє, що в мене майно. Яке в мене? У мене нема майна. Я просто патріот. Я сказала, я загину на своїй землі. Доки одні балаклійці допомагали одне одному, інші нишпорили в покинутих домівках. Багато містян повернулись до своїх осель вже обчищених мародерами. Потрапити в помешкання було легко, двері та вікна вибило вибуховою хвилею. У мене від хлопка вискочила двір. Я прийшов, навіть не одразу зрозумів, що хтось лазив. Просто вчора, вже, коли почали робити уборку, обнаружив, що нету ноутбука, машинки для стрижки і золота. Під час евакуації жителів буквально вмовляли покинути місто. Тоді в поліції запевняли, вулиці патрулюватимуть, тож мародерства не буде. Нині в Балаклійському райвідділку вже 13 заяв про крадіжки. Трьох злочинців затримали. В основному кражі – це бытова техніка, це гроші. И также золотые украшения. Бытовая техника тоже не крупных размеров. Ну, максимум это то, что самое большое, это компьютеры. Чиновники звітують, подали тепло до багатоповерхівок. Не працює лише одна котельня на території арсеналу. Вона зруйнована вщент. Сьогодні почнуть встановлювати металопластикові вікна та ремонтувати дахи. Чи встигнуть відновити школи за період весняних канікул, ще не знають. Но в случае, если будут там выявлены какие-то скрытые работы и потребуется дополнительное время, то еще на неделю будут продлены каникулы именно в районе. Міністр соцполітики, який приїхав до Харкова, заявив, компенсувати людям збитки мають із державного бюджету. Це звичайна відповідальність держави, тому що люди не винні в тому, що у них під боком взірвався склад, і відповідно снаряди, які там зберігалися, військові боєприпаси, пошкодили їхнє майно. І їхнє житло, і так далі, і тому подібне. Тому всі ці збитки будуть пораховані, і тоді Кабінет міністрів буде розглядати питання про відшкодування. Тим часом місцеві жителі розмістили петицію на сайті президента України. Просять закрити військову частину і вивезти звідти боєприпаси, які ще залишилися, аби балаклійцям не доводилося жити, як на пороховій діжці. Наталка Савченко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область.